Я рада вітати всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я готую дуже смачні вертути з яблуками на прісному витяжному тісті. І для цього рецепту мені знадобляться ось такі інгредієнти. Для тіста це борошно, вода, сіль та олія. І начинка, яблучка та цукор. Для початку потрібно замісити тісто. Беру пів кілограма просіяного борошна. Беру 300 мл теплої води, подивимося, скільки борошно вбере. Додаю до теплої води пів чайної ложечки солі. Перемішую, аби сіль розчинилася. Починаю вливати водичку і замішувати тісто. Ще до тіста потрібно додати десь 1 столову ложку олії, аби тісто було більш еластичніше. Додаю решту води. Ось таке в мене тісто вийшло. На 500 грамів борошна у мене пішло 300 мл теплої води. Тепер змащую стіл трішки олією. Викладаю сюди тісто. І тісто потрібно помісити, може, з хвилинок 5. Добре помісити. Спочатку воно буде трішки липнути до рук. Якщо потрібно, змащуйте додатково стіл трішки олійкою, руки ось так. І вимішуємо. Ну, ось тісто я помісила, воно вже не липне, ні до рук, ні столу. Ось таке тісто вийшло. Округляю його, і тісту потрібно дати відпочити. Накриваю тісто мискою та залишаю на півгодини. Далі для начинки мені знадобляться ось яблучка десь до кілограму в неочищеному вигляді. Зараз я їх помию, очищу та наріжу. Для начинки яблука обов'язково буду нарізати на скибочки. Так як натерти їх на терці, вони пустять багато соку і начинка буде волога більш і буде текти. А так, ось такими скибочками нарізаю. Шкірочку з яблучок я знімаю, ви ж можете не знімати. Зараз подивимося, скільки начинки. – 730 грамів ось в мене яблук. Якщо буде мало, потім ще докришу. Тісто постояло, розм'якло, стало ось таке еластичне. Його потрібно ще раз вимісити. Ось у мене руки не змащені олією. І воно так ніби хоче прилипнути, але не липне. Ось таке тісто. Подивимося, яка маса тіста. Ну, от тіста 800 грамів. Тобто пропорція тіста до начинки приблизно однакова. 800 грамів тіста і десь 800 грамів начинки.
Змащую трішки стіл олією і буду працювати з тістом. Ось тісто вже тягнеться, воно постояло, відпочило, еластичне стало. І тепер тісто нам потрібно розділити на порційні шматочки. Формую ось такі кульки. Формую кульки приблизно по 100 грамів кожна. Відповідно, тіста 800 грамів і вийде 8 кульок. Злегка ось таких в олії змочую, аби тісто не завітрювалося. І вже дивіться, як воно пузириться. Тепер беру тарілку та змащую її олією, аби тісто не пристало нам до тарілочки. І викладаю сюди сформовані кульки. Прикриваю кришкою. Знадобиться мені ще одна тарілочка. Я її також змащую олією. Сюди я вже буду викладати розкачані кульки. Змащу трішки стіл знову олією. І трішки допоможу собі качалкою. Викладаю на тарілку. Якщо ви вперше будете формувати вертути з витяжного тіста, цей процес пропустіть. Я раджу тісто залишити в кульках і працювати по одній кульці окремо, щоб тісто не позлипалося. А якщо вже так вийшло, перемісіть його і знову впевнено формуйте вертути. І знову беру кульку, трішки її розплескую. Стіл руки трішки змастила і буду витягувати тісто. Беремо один коржик. Він вже, ось я його беру в руки, він від власної ваги починає розтягуватись. Тепер потрібно наш коржик трішечки олійкою ось так змастити. Тепер беру наші нарізані яблука, викладаю ось так. Ну, ось такі дві гарні жмені. Яблучка трішки потемніли, домашні, нічого страшного. Якщо є лимончик, можна збризнути трішки лимонним соком. Додам ще трішки до яблук цукру. Це буде десь одна така неповна столова ложка.
Ось так. Можна ванільного цукру додати, можна кориці. І тепер починаю згортати. Тепер ось так трішки прокручую. Ось цей кінець сюди заводжу під низ і починаю формувати. Ось так. І цей край під низ заводжу. Перекладаю на противень. І додаю трішки цукру. Цукор коригуйте. Якщо яблучка кисленькі, додавайте трошки більше. Якщо солодкі, трошки менше. За смаком додавайте цукор. Трішки порвалось, нічого страшного. Ну а щоб вертути мали ще більш апетитніший вигляд, змащую їх яйцем. А тим часом духовка в мене вже розігрівається. Духовку я включила на 180 градусів, режим верх-низ. Духовка електрична. От вертути і спеклися, випікалися вони у мене 35 хвилин. Випікайте приблизно 35-40 хвилин до гарної румяної скоринки. Гарний такий золотавий колір. Знизу добре пропечені. Ну, ось допеклися ще дві вертути. І зараз я покажу, які вони всередині. Ось такі вони хрумкі зверху. І ось така соковита начинка всередині.
Вертути вийшли дуже смачні, в міру солодкі. 1 столової ложки достатньо для однієї ось такої вертути. Звісно, вертути можна зробити більшенькі. Я люблю ось такі порційні. Можна дитині в школу дати, з собою взяти, на роботу, наприклад. Ну а якщо рецепт сподобався, приготуйте для своїх рідних, побалуйте їх ось такою смакотою. Я думаю, ваша родина буде задоволена. Всім смачного та до зустрічі!